новин на телеканалі АТР. 26 грудня, 1033-й день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман», у студії Скандер Маметов. У цьому випуску ви дізнаєтеся. На черговому засіданні у справі Чийгоза не знайшли доказів його провини. Никаких действий насильственного характера на фотографиях мы не наблюдали. У Криму збирають допомогу кримській татарці, що потрапила у аварію. Росіяни шукають загиблих в авіакатастрофі. Всего за первые сутки было обнаружено 11 тел и 154 фрагмента. Окупанти допустили до політв'язнів українську омбудсмен. Уповноважена Верховної Ради України з прав людини Валерія Лутковська та уповноважена з прав людини Росії Тетяна Москалькова відвідали СІЗО в окупованому Сімферополі. Про це повідомив голова секретаріату Лутковської Богдан Крилинвенко у Фейсбук. З заявлених 42 в'язнів зустрілися вдалося лише з 3, серед яких заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. В окупаційному суді розглянули фотодокази подій 26 лютого 2014 року. На 60-му засіданні суду у справі заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза знов не знайшли доказів провини підсудного. Про це повідомив його адвокат Ніколай Полозов. На жодній зі світлин немає Чийгоза. Його окупаційна влада вважає організатором масових заворушень 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму. На представленных фотографиях мы не обнаружили Ахтема Чийгоза. Также мы не обнаруживали свидетеля Иваза Умерова, хотя присутствовали фотографии панорамного характера, которые охватывают весь внутренний двор. На фотографиях мы не видели черно-красного флага, о котором говорило множество свидетелей потерпевших. Вместе с тем мы наблюдали, что за более чем час до начала митинга партии «Русское единство» во внутреннем дворе присутствовало значительное количество митингующих, настроенных пророссийски, с флагами Автономной Республики Крым, с флагами Российской Федерации. Также отчетливо на фотографиях видна цепочка, которую организовали члены народного ополчения и казаков, и которые препятствовали митингующих проукраинского митинга реализовывать свое конституционное право на свободу собраний. Алі Асанову та Мустафі Дегерменджі продовжили строк утримання до 7 квітня наступного року. Таке рішення ухвалив Центральний районний суд окупованого Сімферополя. Саме засідання було перенесене на 13 січня через хворобу одного з адвокатів – Джеміля Темішева. Алі Асанова та Мустафу Дегерменджі звинувачують в участі у масових заворушеннях 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму. На данном заседании также было рассмотрено ходатайство прокурора о продлении меры пресечения. Суд удовлетворил ходатайство прокурора и продлил меру пресечения Асанову Али и Мустафе Дегерменджи до 7 апреля. Депортованого з окупованого Криму Недіма Халілова хочуть примусово госпіталізувати. Халілов більше місяця тому оголосив голодування фільтраційному спецприймальнику в Краснодарському краї, куди його помістили після депортації. Халілов має намір чинити опір і не погоджується на примусове годування. Наразі невідомо, до якої лікарні хочуть помістити Халілова. Раніше Недім Халілов написав заяву до Генеральної прокуратури Росії про доведення його до стану самогубства. У Бахчисараї вшанували пам'ять Андрія Сахарова. Захід відбувся 24 грудня в бібліотеці дитячого центру «Фіданлар» 6-го мікрорайону Бахчисараю. Учасники вечора розповіли про роль Андрія Сахарова в долі лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Бекір Умеров продемонстрував оригінал листа Сахарова, завдяки якому він сам у 1987 році припинив безстрокове голодування. Присутнім показали телепрограму про Андрія Сахарова, підготовлену Гульнарою Бекіровою. Завжди, наскільки б кримські татари не були зайняті, ми знаходили час. Ось телеграма, яку він написав власноруч. Вона залишилася в мене. Ось папір. Мені випало зустрітися з ним ще особисто. Мені не випало можливості познайомитися з ним особисто, тому що ми були в Криму, коли відбувалися ці події.
Попрощатися на похорони прийшло 500-600, може й більше людей. З присутніх 4 людям дали можливість бути в почесній варті струною. Коли він був живий-здоровий, ми не познайомилися. Лише після його смерті я був у почесній варті. Село занепадає, молодь переїжджає до міста. Мешканці села Охотнікова Сакського району вже 3-й рік просять навести лад у населеному пункті. Місцева аптека закрита майже 2 роки. За ліками доводиться їздити до САК. У дитячому садку працює лише одна група на 20 дітей, і та лише 3 години. Будівля дошкільного закладу занедбана та потребує капітального ремонту. Мешканці пишуть скарги до окупаційної адміністрації на всіх рівнях. Проте результатів це не приносить. Молодежь уходит с села. Когда раньше сюда приезжали, теперь уходит. Работы, перспективы в селе нет. Город нам сложно ее отвозить каждый день в садик, да и не берут всех подряд в городе тоже. Он работает с 9 часов до 12 дня. Не успел отвезти, уже надо идти забирать. Там вот в одной комнате, где дети до 12 часов находятся, более как-то облагорожено, а в основном полностью здание не соответствует требованиям. У Криму представили роботи молодої художниці Ельзари Сейдаметової. Виставка робіт пройшла в етнокомплексі Одун-Базар-Капуси. Ельзара Сейдаметова займається малюванням з дитинства. Закінчила факультет прикладного мистецтва КІПУ. Наразі вона остаточно не визначилася з технікою малювання, але в неї вже є свій стиль – світлі напівпрозорі тони, деталі та образи у кримсько-татарської культури. В каждой работе я пыталась заложить определенный смысл. Этим я и руководствуюсь при написании картин. Они должны быть эмоциональные, они должны так, как когда подходит человек, чтобы он что-то чувствовал. Я не особо многословный человек, более такая скованная и в жизни. И когда я подхожу к картине, я это все свое внутреннее состояние, мои эмоции, переживания я высказываю в картинах. Я увидела картину и поняла, что это именно то, что мне нравится. Вот эти мазки терракотового цвета, бирюзы, которые из ничего вдруг дают вот такую эмоцию. И эта эмоция на самом деле, она имеет смысл очень татарский. Кримській татарці, що постраждала в аварії, потрібна допомога. Султанія Хаялієва потрапила 11 грудня в аварію на трасі Сімферополь-Севастополь. Автомобіль ВАЗ-2109 в районі села Чистеньке врізався в КАМАЗ. Водій помер на місці, а 2 пасажирів, хлопець 19 років і 16-річна дівчина, знаходяться в лікарні. Важкі травми отримала Султанія Хаялієва. Її стан лікарі оцінюють як стабільно важкий. Дівчину готують до операції, після якої почнеться тривала реабілітація. Мати Султанії, Венера, сама виховує 2 дітей і потребує фінансової підтримки. В результаті авіакатастрофи російського літака Ту-154 загинули 93 людини. Уламки досі шукають рятівники. Пасажирами були військові, артисти академічного ансамблю пісні і танцю імені Олександрова, що мали дати концерт російським військовим в Алепо у Сирії. Також на борту, що розбився, були журналісти російських телеканалів «Перший», НТВ та «Зірка». А також російська активістка Єлізавета Глінка, відома як доктор Ліза. 25 грудня літак вилетів з Сочі і за пару хвилин після зльоту зник з радарів. В Росії оголосили день жалоби. В Криму скасували усі святкові заходи. До новорічних свят пошуки загиблих досі тривають. Всего за первые сутки было обнаружено 11 тел и 154 фрагмента. В районе проведения поисковой операции на удалении 1700 метров от береговой линии по оси взлета воздушного судна водолазами на дне обнаружены обломки самолета. Акустическими средствами в данном месте определен радиус разброса обломков Ту-154, который составляет около 500 метров. Родственникам членов экипажа и всех пассажиров, погибших в авиакатастрофе, будет выплачена компенсация в размере 5 миллионов 800 тысяч рублей. Це всі новини на цей час. Більше розкаже Ельдар Курцитов у наступному випуску «Заман». Бажаю вам миру і добра. Будьте за те.